корпусом Балківської районної лікарні дві швидкі. З 8 ранку тут приймають хворих на коронавірус. Тоді не сюди, обходимо, там бокс інфекційний є, тут чиста зона, сюди вам нельзя. Пацієнтів оглядатимуть ось в цьому боксі. Він в оновленому приймальному відділенні екстреної меддопомоги, розповідає виконувач обов'язків головного лікаря Артем Ковальов. В нього є окремий вхід з вулиці, тому потоки хворих пересікатися не будуть. Є функціональне ліжко, яке може застосовуватися, якщо потрібна відразу допомога, є киснева точка. Хворий тут обстежується, приймається рішення щодо його госпіталізації, і він тоді перевозиться в профільне відділення. Зараз це у нас другий та третій поверх лікарні. Опівдні у лікарні п'ятеро хворих на ковід. Це мешканці району. Ковальов каже, до лікарні вестимуть найтяжких пацієнтів, яких можна лікувати за допомогою концентраторів. Місць з потоковим киснем у закладі не вистачає. В нашій лікарні передбачено зараз 60 ліжок для хворих на коронавірусну інфекцію та в наявності 22 кисневі точки. Процедура додавання кисневих точок доволі складна. Спочатку потрібно розробити нову проєктну документацію, яка проходить через тендер, а потім вже самі роботи проводяться, але на час проведення робот кисневу магістраль потрібно зупиняти. Тому це потрібно робити дуже швидко. Балківська лікарня перейшла до переліку опорних 3 дні тому і стала 22-м закладом, де лікують інфікованих. Представниця Нацслужби здоров'я на Харківщині Вікторія Мілютіна розповіла, законтрактувати лікарню мають наступного тижня. У медзакладі документи підготували. 14 жовтня ми отримали персональну пропозицію від НСЗУ на укладення цього договору. І договір з нашої сторони був вже підписаний. За словами Ковальова, усього в закладі 150 ліжок. Вони частково зайняті пацієнтами з іншими захворюваннями. Поки їх лікуватимуть в окремому крилі. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.